Доброго дня. Ви дивитесь новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Відставку міністра внутрішніх справ Авакова вимагали сьогодні учасники акції на Майдані Незалежності в обласному центрі. Про це сказав організатор заходу, представник національно-визвольного руху «Правий сектор» Вадим Чуловський. За його словами, зібралося близько 40 учасників, а саме ветерани АТО та молодь міста. На акцію не відреагували та не вийшли представники з обласної та міської рад. Вадим Чуловський каже, планують занести письмовий лист в обласну раду, аби ті звернулися до президента України та прем'єр-міністра щодо відставки міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Його тривале перебування на посаді міністра внутрішніх справ не є ефективним, шкідливим та таким, що порушує законодавство України. Проведення неефективної реформи поліції, низька вмотивованість обізнаних працівників, упередження ставлення до громадян України, чисельні порушення, вчинення тяжких злочинів проти громадян України та уникнення відповідальності за це, а саме вбивство Сашка Білого, зґвалтування дівчини в Кагарлику. Слідкували за дотриманням карантинних вимог під час акції правоохоронці. Не на камеру Суспільному сказали, що порушень не було, а кількість учасників було 15 осіб. На Хмельниччині станом на 12:30 виявили 4 нових випадки COVID-19. З них один хворий у місті Кам'янець-Подільський та троє у місті Старокостянтинів. Це останні офіційні дані про рівень захворюваності на цю годину. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, в області зареєстровано 505 випадків на COVID-19. З них 302 особи одужало. У Хмельницькій інфекційній лікарні померла 64-річна жінка, жителька Кам'янець-Подільського району. Таким чином, всього в області зареєстровано 12 летальних випадків. Нагадаємо, вчора станом на цю годину на Хмельниччині було лабораторно підтверджено 498 випадків COVID-19. Хмельницький обласний центр профілактики та боротьби зі СНІДом недоотримав від Національної служби здоров'я України 3,5 мільйона гривень для лікування ВІЛ-інфікованих пацієнтів та хворих на СНІД. Про це Суспільному розповів директор центру Олександр Касіндрук. Каже, минулого року отримана сума складала 11 мільйонів 700 тисяч гривень, і на неї розраховували і цього року. На що вистачає коштів для лікування пацієнтів, дізнавалась знімальна група Суспільного. Подробиці у сюжеті Лесі Боровець. Оксана – пацієнтка Центру профілактики та боротьби зі СНІДом. Жінці 55 років. Про хворобу дізналася 6 років тому під час обстеження та лікування в міській лікарні. Зараз жінка проходить курс лікування у стаціонарі, де перебуває вже 3 тижні. Мене привезла скоро. Мене привезла швидка, мені погано стало. Лікують безкоштовно, ані копійки не беруть. Все за рахунок лікарні. Крапельниці, уколи, таблетки – все є. Коли вперше дізналась про хворобу кілька років тому, сприйняла дуже важко. Жінка потрапила до стаціонару без документів, немає ані постійного місця проживання, ані родичів, каже завідувач відділенням стаціонару обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом Вадим Підкалюк. Додає, відділення розраховане на 30 ліжок, 5 з яких хосписних. Наразі відділені лише 12 пацієнтів через карантинні обмеження, пояснює лікар. Всі первинні пацієнти, які були виявлені ВІЛ, мають якісь інфекційні супутні захворювання, мають бути обов'язково госпіталізовані до нашого відділення, де в нас проводиться подальше дообстеження. При виявленні опортуністичних інфекцій відбувається лікування. І вже потім призначається ретровірусна терапія, яка під нашим наглядом пацієнт приймає. І в задовільному стані відписуємо його вже додому під нагляд інфекціоніста поліклініки. Цьогоріч Національна служба здоров'я України скоротила фінансування центру на 3,5 мільйона гривень, відмінивши деякі пакети медичної допомоги, зокрема безкоштовне лікування супутніх хвороб. 2 мільйони гривень компенсувала обласна рада, розповідає директор комунального неприбуткового підприємства «Хмельницький обласний центр профілактики та боротьби зі СНІДом» Олександр Касяндрук. В першу чергу це збереження безкоштовного тестування населення на ВІЛ і обстеження пацієнтів, які знаходяться на диспансерному обліку. Там є серія спеціальних обстежень, дороговартісних в тому числі, які контролюють якість лікування. Вони всі безкоштовні.
Щодо інших заходів, то, на жаль, коштів нам не вистачає. Мова йде в першу чергу за дороговартісні обстеження, які необхідно. Це КТ, МРТ. Олександр Касяндрук додає, в лікарні є лише найнеобхідніші лікарські засоби. В першу чергу це розчини, це все, що пов'язано з невідкладною допомогою. Це засоби для лікування прямих опортуністичних хвороб, тобто які пов'язані напряму з ВІЛ. Всі ці засоби в нас є. Щодо лікування супутніх хвороб або ліків брендових для лікування цих хвороб більш якісних, скажімо так, на жаль, їх немає. Напружена ситуація із препаратами для антиретровірусної терапії, яку всі ВІЛ-інфіковані пацієнти отримують пожиттєво і безкоштовно, каже Олександр Касяндрук. Пояснює, у зв'язку із недостатнім фінансуванням потрібно змінювати схеми лікування і підбирати інші, дешевші ліки. Нині на обліку в обласному центрі перебуває 2200 осіб, з яких 1700 отримують антиретровірусну терапію, серед них 48 дітей. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. За роз'ясненням щодо причини зменшення фінансування центру СНІДу, кореспонденти Суспільного звернулися із інформаційним запитом до керівника відділу прес-служби Національної служби здоров'я України Лілії Гуць. У відповіді йдеться про те, що Хмельницький обласний центр профілактики та боротьби зі СНІДу підписав договір з НЗСУ на суму 4 474 тисячі гривень на 9 місяців 2020 року. За програмою медичних гарантій центр надаватиме пацієнтам 4 групи послуг – амбулаторну допомогу, діагностику та супровід осіб з ВІЛ, стаціонарну допомогу без проведення хірургічних операцій та стаціонарну паліативну допомогу. Маючи статус комунального некомерційного підприємства, центр є повноцінним суб'єктом господарювання і має повноваження самостійно вирішувати, куди спрямовувати гроші – на зарплати, ремонт чи обладнання, каже Лілія Гуць. Додає, сума договору розраховується відповідно до потужностей закладу і кількості пацієнтів, які отримували послуги у попередні роки. Тарифи єдині для усіх. Це остання інформація цього випуску. Почуємось.